Чехія, Словаччина, Угорщина та Кіпр проти нових санкцій Євросоюзу і погрожують накласти вето на рішення країн-партнерів. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо назвав нові можливі обмеження беззмістовними та контрпродуктивними. Нагадаю, за тиждень Європа має оголосити, які саме додаткові санкції може запровадити проти Росії. Більше про висновки позачергового саміту ЄС щодо України розкаже Арсен Цимбалюк. Згода на мирний план президента України, звільнення всіх заручників, які в руках сепаратистів або яких незаконно утримують у Росії, безпечний доступ до місця падіння малазійського Боїнга – такі пункти в підсумковому документі Ради Євросоюзу. Із документа, який готували ще до вторгнення російських військ на схід України, зникли фрази про схвалення мінської зустрічі та двосторонніх переговорів між Порошенком і Путіним. Натомість з'явився новий пункт про те, що до санкціонного списку ЄС потрапить будь-яка особа та інституція, котра співпрацює із сепаратистськими угрупованнями на Донбасі. Коли саме Євросоюз застосує нові санкції, залежить від того, чи піде Росія на умови Заходу. Втім, у Брюсселі обіцяють, реагувати на будь-які дії Федерації будуть швидко. Я можу запевнити вас, що Єврокомісія швидко запропонує подальші пропозиції щодо нових санкцій, про що нас одностайно попросили члени Ради Євросоюзу. Але проти нових санкцій виступили Чехія, Угорщина, Словаччина та Кіпр. Про це повідомляє британське видання Financial Times. Зокрема, словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив, якщо нові обмеження шкодитимуть інтересам його країни, Словаччина застосує право вето. Водночас Дональд Туск, який тепер змінив посаду прем'єр-міністра Польщі на крісло глави Ради Євросоюзу, у своїй першій промові після обрання визначив розв'язання кризи в Україні як одне із основних завдань. З 1 грудня він розпочне свою роботу в Брюсселі. Для мене найважливіше, щоб ми спільно з новим високим представництвом ЄС із закордонних справ та політики безпеки змогли сформувати політичну позицію в українсько-російській кризі таким чином, щоб вона була сміливою та ефективною з точки зору досягнення миру, але не радикальною. Замість Кетрін Ештон європейську дипломатію очолила міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні. Вона почне виконувати свої обов'язки разом із новим складом Єврокомісії 1 листопада. Канцлер Німеччини Ангела Меркель після саміту заявила, що виключає можливість поставок німецької зброї до України. На її думку, економічних санкцій досить. Ми не хочемо цього робити саме з тієї причини, що не віримо у можливість розв'язання цього конфлікту військовими засобами. Отже, ми не повинні створювати враження, ніби поставки озброєнь для зміцнення української армії допоможуть подолати кризу. Проти військової допомоги Україні виступив і президент Франції Франсуа Оланд. Що стосується військової допомоги, те, про що ми повинні просити, це припинення вогню. І це те, чого ми просимо в Росії – не поставляти більше зброї. Пакет нових обмежувальних заходів Ради Євросоюзу доручили Єврокомісії підготувати впродовж тижня. Арсен Цимбалюк, Перший національний.